Двері кабінету головного режисера Хмельницького театру «Люлюк» Сергія Брижаня зачинені. Навпроти акторська, де зібралися його колишні колеги. Актриса Лідія Місеренко говорить, усі в скорботі і не ймуть віри, що Сергія вже немає. Театр в такому великому горі, невимовному, така велика втрата. Директорка театру Ірина Труйнова каже, ця втрата не лише для рідних та колег. Творчість режисера, каже, знали і шанували в Україні і за кордоном. Сьогодні приїздять митці зі Львова, з Києва, з Полтави, їдуть делегаціями. Ірина Труйнова розповідає, раптова хвороба і смерть головного режисера, завжди сповненого творчими планами, приголомшила колег. Дуже страшно, тому що якраз Хмельницький академічний обласний театр «Ляльок» – це три епохи на сьогодні. Епоха Єфремова, Попова і Брижаня. Ми багато чого втратили. Такого головного режисера у нас ніколи не буде. Про нього залишиться тільки хороша пам'ять і його творчі доробки. Актриса Лідія Місеренко розказує, працювала з Сергієм Брижанем все своє життя. Та розповідає, чим жив головний режисер театру «Ляльок». У нього стільки постановок. Він настільки був, сучасне слово, проукраїнський. Він вишукував такі матеріали, він вишукував такі слова, докопувався до їх коріння, до походження, до українських пісень, до прислів'їв, до приказок. Він оцим всім жив. Актриса згадує, Сергій Брижань почав працювати в цьому театрі одразу після закінчення школи. Потім здобував акторську та режисерську освіту і повернувся в Хмельницький працювати. Його творчі задуми, продовжує Лідія, завжди були неординарні, а на їх втілення він не шкодував сил. Його хотіли на постановку в кожному театрі України. Він ставив по всій Україні. Це втрата і там при Балтиці ставив, в Росії ставив, ставив в Польщі, в Чехії. Він був дуже талановитий, неймовірний. В останній путь Сергія Брижаня рідні, друзі і колеги провели оплесками. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.